Сімейний лікар у кроковій доступності. У Миколаївці з нуля побудували сучасну амбулаторію. Лікарям там буде зручно, а пацієнтам – комфортно. У медзакладі місцеві жителі зможуть не лише пройти первинний медогляд, а й зробити необхідні аналізи. В окремому крилі амбулаторії облаштували і зручне житло для медика. На Дніпропетровщині готова відкрити свої двері ще одна сільська амбулаторія. Вона обслуговуватиме не лише жителів Миколаївки, а й мешканців сусідніх сіл Софіївської громади. Тепер їм не потрібно буде їхати за медичною допомогою в район чи область. Все буде поряд. Амбулаторія в селі потрібна. Людям повинні в селі також надавати якісні медичні послуги. Вони можуть пройти кардіограму зробити. Стоїть гемоаналізатор. Аналіз крові. В медзакладі також є процедурний та оглядовий кабінети і кімната щеплень. А ще мешканці зможуть перевірити в амбулаторії зір та виміряти рівень цукру у крові. Люди радіють новій амбулаторії, кажуть, нарешті медицина стає ближчою та доступнішою. Населення більш похилого віку, йому складно добратися до лікарні або на далекій відстані. Інфраструктурно теж дуже велика відстань між районними лікарнями, обласними і лікарнями міст. Тому дійсно ця медицина, яка прийде, буде ближчою до людей, і це теж дуже важливо. Роботи в Миколаївці стартували кілька місяців тому. Зараз новий медзаклад, який звели з нуля, окраса центральної вулиці. Амбулаторія світла, простора і затишна. Крім того, в будівлі є доступ до швидкісного інтернету. Працюють також система водопостачання, вентиляції та пожежної безпеки, а ще охоронна сигналізація. Це затишна будівля, в якій комфортно облаштовані умови всі для праці лікаря, і все є необхідне для надання первинної медичної допомоги жителям села. Медзаклади, подібні до Миколаївського, зараз зводять по всій області. Усі за типовими проєктами. Корпуси капітальні, щоб прослужили багато років. Створюємо сучасну медичну інфраструктуру в області. Розбудовуємо якісні медзаклади, амбулаторії. Одну з таких амбулаторій побудували в Миколаївці. Вона вже побудована на 100%, розставляють меблі, завезли сучасне обладнання. Вона зможе обслуговувати до 1500 мешканців. У кроковій доступності буде і сімейний лікар, адже в окремому крилі амбулаторії для нього зробили двокімнатну квартиру. Там кухня-вітальня, дві спальні і санвузол. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».